У Кременецькому районі горять торфовища. Рятувальники вже кілька днів гасять пожежі. Яка причина такої ситуації, з'ясовували наші журналісти. Зайнялися торфовища від спалювання стерні. Це основна причина більшості пожеж на торфовищах, каже прес-секретар управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області Ірина Крупа. Ми отримали повідомлення про те, що на Кременеччині горять поля з торфовищами. Площа пожежі на момент прибуття рятувальників становила 6 гектарів. Хочу сказати, що пожежі на торфовищах, вони є дуже небезпечними тим, що поширюються під землею. Їх не просто ідентифікувати, вони поширюються незалежно від швидкості і напрямку вітру. Утворюють великі такі прогари, в які можуть провалитися і люди, і техніка, і тварини. Гасіння таких пожеж є дуже затратним, додає Ірина Крупа. Потрібно багато води. Небезпека у тому, що пожежі поширюються під землею. Спочатку їх помітити складно. Через аномальну спеку, яку ми спостерігаємо в цьому році, ми відмічаємо значний ріст пожеж. У цьому році в екосистемах в нас зафіксовано 617 пожеж. За аналогічний період часу в минулому році у нас було 170 пожеж. Отже, ріст в 3,5, в 4 рази – то є дуже значний ріст. Рятувальники сподіваються, що далі погода не сприятиме пожежам.